Студенти навчатимуться в аудиторіях, а кафе працюватимуть довше. Із понеділка Україна повертається до адаптивного карантину. На які зміни чекати? Недобудови та занедбані історичні будинки, потріскані стіни та провалля. Ми розпочинаємо нову спецрубрику «Зона ризику» та шукаємо відповіді на питання, як відновити архітектурну спадщину. В Україні смертність від хвороб органів травлення – одна з найвищих у світі. Які щоденні звички пошкоджують нашу травну систему? Розповімо. Вітаю у студії Валерія Семічухіна. Про останні події нашого міста вже готові розповісти мої колеги. Понад 6,5 тисяч інфікованих COVID-19 нарахували фахівці МОЗ за минулу добу. У Маріуполі ж, за даними міської ради, 78 нових хворих, 39 одужало. Крім того, одна людина померла. Зелена, жовта, помаранчева та червона зони. Наступного тижня Україна повертається до адаптивного карантину. На сайті Кабміну вже з'явилася відповідна постанова. Як працюватимуть школи та садочки і чи чекати на послаблення обмежень, розповімо далі. Андрій зрадів, коли дізнався, що в Україні знову повертають адаптивний карантин. Я вважаю, що це правильно. В вечірнє час посидіти з друзями після роботи, це невозможно. Все закрито, а зараз холодно. Ладно, літом ще. Ділити країну на зони почнуть із 24 лютого. Від цього наша держава опиниться у жовтому рівні епідемічної небезпеки. Залишаться обмеження, які діють і зараз, але з певними послабленнями. Зокрема, заклади громадського харчування зможуть приймати клієнтів до півночі. Ми сподіваємося на можливість працювати довше. Зараз наближаються теплі пори року, весна, літо. Тому, звісно, ми б хотіли працювати довше, аби люди могли скуштувати у пізний час, випити каву, чай, зігрітися зараз. Так, звісно, це було б дуже актуально. Крім того, дозволять відвідувати заклади освіти групам, де понад 20 осіб. Тому в маріупольських вишах уже чекають студентів за партами. Будемо сподіватися, що в кінці кінця ми зі студентами зустрінемося і зможемо їм дати повноцінне, якісне образування. Садочки, школи та ліцеї в жовтій зоні теж працюватимуть. У разі, якщо 50% здобувачів освіти і педагогів нас на самоізоляції, ми повертаємося до режиму технологій дистанційного навчання. Ми готові, звикли до цього. Також урядовці дозволили приходити уболівальникам на матчі улюблених команд. Але кількість людей на масових заходах усе одно контролюватимуть. А якщо хворих побільшає, населені пункти опиняться у помаранчевій зоні. Вона не передбачатиме установлення додаткових обмежень, а лише сигналізуватиме, що незабаром місто чи селище може змінити колір на червоний. На червоному рівні ми вводимо жорсткі карантинні обмеження. Зокрема, буде заборонена діяльність закладів громадського харчування, заборона роботи торгово-розважальних центрів та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів тощо. Не працюватимуть заклади освіти, окрім дитячих садочків і початкових класів у школах. Україна може опинитися і в зеленому кольорі, а це значить відсутність майже будь-яких обмежень. Зони встановлюватимуть на підставі окремих показників. Крім того, урядовці подовжили карантин до кінця квітня. Валерія Семічухіна, Володимир Бозоблюков, інформаційна програма «Дзеркало». Гіпермаркет у вогні. Палають ряди з деревиною. За такою легендою рятувальники пройшли спецнавчання з ліквідації пожежі. Задіяли 5 машин техніки та 15 фахівців. Тож, чи готовий торговельний центр до надзвичайних подій? Анна Мальцева продовжить. Спецтехніка, спорядження та повне екіпірування. Рятувальники відпрацьовують навчання у гіпермаркеті. За легендою, загоряння у відділі з деревиною, почалася ліквідація вогню та евакуація людей. Адміністрація повідомляє, що приміщення вогнепожежі просувають зберігаючи спокій.
спуститися по сходових ліжках на перший поверх та вийти на вулицю. Покупців та персонал вивели на вулицю. Одна з них – пані Олена. Все в порядке, оповещение прошло по радио, и все, все вышли, проверили, чтобы не было покупателей в рядах, и вышли. Ну, очень важно, потому что, как бы, как показала практика, жизнь, такие ситуации происходят, поэтому у нас все всегда все серьезно. Задіяли 15 чоловік особового складу, 5 одиниць техніки. 4 стволи з водою гасили полум'я всередині будівлі, один з даху. Служби відпрацювали оперативно, швидко зреагували працівники та відвідувачі торговельного центру. Всі ті, звісно, останні події, які відбувалися в нашій сіті, всі розуміють, чому так це треба робити і чому ми проводимо всі навчання. Є потреба, щоб громадяни розуміли, як себе вести в випадку такої нештатної ситуації. Спеціалісти розповідають, навчання на всіх громадських об'єктах проводять обов'язково раз на рік. Крім того, фахівці перевіряють датчики диму, вогнегасники та систему пожежогасіння. Деякі по два, по три рази. Це тільки піднімає планку вивочки, підрозділів, а також роботу персоналу по ліквідації можливої надзвичайної ситуації. Причина проведення спецнавчань – нещодавна масштабна пожежа на подібному об'єкті на Миколаївщині. Так, 2 лютого у Первомайську внаслідок підпалу була знищена майже вся будівля торгового центру. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Поговорити, допомогти адаптуватися та у жодному разі не осудити. У Центральному відділі пробації психологи почали проводити тренінги із засудженими. Тему продовжить Карина Анциферова. Центр пробації. Сюди приходять люди, які мають проблеми із законом. Це може бути умовне засудження, громадські чи виправні роботи, дострокове звільнення. Спеціалісти складають досудову доповідь та працюють із особами, які готуються до звільнення з місць позбавлення волі. Нині тут відбувається тренінг із психологом. Зараз на листі накреслити таку лінію. Це буде лінія вашого життя, будь ласка. Юрій приходить сюди декілька разів на місяць. Розповідає, судимість отримав через ДТП. Пішохід отримав травми, слава Богу, він залишився жив. Ну, із-за цього, звісно, мене привлекли до уголовної відповідальності. Я поніс наказання, хоча, слава Богу, що це був умовний срок. І в майбутньому буду прилагати максимум зусиль, щоб не завершити ні одного уголовного проступка. Чоловіка засудили до 3 років умовного покарання. Психологиня запевняє, зустрічі та розмови з фахівцями допоможуть людині зрозуміти причину проступку, адаптуватися та не скоїти нові злочини у майбутньому. Ми відділяємо поступок чи проступок чоловіка від його особистості. І тому задача психолога – виявити ті чинники, які допоможуть чоловіку зробити певні висновки від власної поведінки і не скоювати в майбутньому такі дії. Такий захід у Центральному відділі пробації проводять вперше. Ініціатива – це наше бажання якось покращити якість життя засуджених та трошечки покращити їх психологічний стан. Я думаю, що це не так-то просто. Якийсь відбиток відкладається на і розумінні, і житті людини, і, можливо, всій сім'ї. Чоловік ходить, живе, думає про те, що він скалічив якусь судьбу або фізично, або психологічно. Пані Світлана додає, у подальшому таку практику спілкування психолога із засудженими продовжуватимуть. Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало». У них збираються безхатьки та наркомани, аби сховатися від поглядів перехожих та правоохоронців. Підлітки влаштовують там фотосесії, чим наражають себе на небезпеку. Потріскані стіни, провалля у підлозі та аварійні сходи. Зона ризику – нова спецрубрика нашого телеканалу, у якій ми розповідатимемо про недобудови, занедбані історичні будинки та шукатимемо варіанти відновлення архітектурної спадщини. І почнемо з одного з найвідоміших об'єктів – дому купця Петра Регіра.
Зруйновані перекриття, розбиті плити та цегла, різноманітні написи та купи сміття. Саме так зараз виглядає будинок, який на початку ХХ століття вважався одним з найелітніших у нашому місті. Пані Любов мешкає неподалік. Каже, до такого стану будівлі вже звикла. Таке красиве здання. Приходять, фотографують і уходять. І все, ніхто нічого. Вроді би якийсь хазяїн взявся робити. Посмотрел, что-то, наверное, не подходит. Заходит молодежь, туда там дети бегают. Місцеві також називають його будинок з грифонами через унікальні барельєфи на фасаді. Однією з родзинок була і веранда, з якої відкривався чудовий краєвид на море. На початку ХХ століття дім звели на замовлення відомого судновласника та мецената Петра Регіра. За свідченнями істориків, під час громадянської війни садибу захопили більшовики. Діти купця встигли виїхати за кордон, але сам він загинув. Я, кстати, сама, когда пришла в музей, нашла одну из книг 1910 года, где напротив фамилии Регер было написано такие страшные слова «съели собаки». Довгий час справжня доля Петра Регіра була невідома. Проте нещодавно у мережі з'явилася стаття англійського кореспондента Герберта Вілса, яка вийшла в серпні 1919 року в канадській газеті «Daily Colonist». У ній автор розповідає, що працював у фірмі судновласника, коли махновці у складі дивізії «Червоних» вибивали з міста деникінців і бачив останні години життя купця. Его привели в его дом и начали избивать, требовать, чтобы он указал, где спрятаны золото и бриллианты. Вот несколько дней таких издевательств закончились тем, что он был убит здесь, ну и тело потом его было выброшено буквально за город. Саму садибу переоблаштували у житловий будинок. У 60-ті роки швейна фабрика імені Дзержинського, нині Фея, орендувала будівлю під гуртожиток. Пізніше її передали у користування тресту «Азовстальконструкція». Тоді ж провели капітальний ремонт. Згодом власником стало підприємство «Донбасстальконструкція», яке у 2007 році продало дім одеському ТОВ «Основа». Проте на аварійну будівля почала перетворюватися ще на початку нульових. У 2011 році у межах співпраці з ПДТУ Маріуполь відвідали італійські підприємці. Обговорювали і фінансування відновлення історичних будинків на вулиці Італійській. Розглядали і реставрацію цього будинку. Проте зв'язатися з власником об'єкту так і не вийшло. Такою ж ситуація залишається і досі, розповідають у департаменті по роботі з активами. К сожалению, для того, чтобы данного собственника привлечь, да, там, допустим, на комиссию по убыткам по земле, необходимо осуществить определенные мероприятия по действующему законодательству. Когда мои пишут там акты, необходимо, чтобы была подпись лица, да, либо лицо получило акт для того, чтобы вынести комиссию по убыткам. К сожалению, городской совет пишет письма, письма уходят адресату, но, к сожалению, результата никакого нет, да, он их не получает. Проте непорозуміння із власниками – проблеми не тільки будинку Регіра, а й більшості занедбаних об'єктів, які мають історичну цінність для нашого міста. Здання, яке призване нести красоту в міст, призване змінити наш міст, бути узнаваємим, бути аутентичним. На сьогодні 99% цих зданий належать частним власникам. У муніципалітеті підкреслюють, впливати на власників зможуть тільки, якщо такі побудови визнають культурною спадщиною. Тоді навіть можуть домогтися примусової передачі будівлі на баланс міськради. У департаменті ж культурно-громадського розвитку наголосили, така робота вже ведеться. Спершу фахівці склали перелік можливих пам'яток архітектури і поступово працюють, аби їх такими визнали. Через те, що це тривалий процес, на першому етапі подали на розгляд 3 об'єкти, а от наступним може стати і дім Петра Регіра. Максим Грабовський, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Сумний рекорд. В інфекційній лікарні Мирнограда вже кілька місяців медики рятують пацієнтку з COVID-19. Кажуть, це украй тяжкий та найтриваліший випадок у медзакладі, що стало вирішальним у боротьбі за її одужання. Дивіться.
Они меня с того света подняли. А вообще надежда была совсем несколько процентов. Це зараз пані Раїса може вимовити слова подяки лікарям, а в листопаді через тяжкий стан постійно мовчала та ледве дихала. К нам вот приехала, не дышала, лежала только на животе, фиолетового окраса цвета, просто человек боялся лишний раз повернуться, не дышал. Наступні місяці після підтвердження COVID-19 стали для неї найтяжчими. Это очень серьезная болезнь, и она такая внезапная. Вот буквально температура сегодня, завтра уже начинают гореть легкие, а послезавтра уже можно распрощаться с жизнью. Через підступну хворобу її легені не виконували свою функцію. Показники кисню у крові впали до вкрай небезпечної позначки. Самая низкая сатурация, которая у нее была, это 37. Это сатурация, при которой человек без кислородной поддержки, он умирает за очень-очень непродолжительное время. У той час інфекційна лікарня була переповнена. Сьогодні кількість хворих зменшилася удвоє, але виникли інші складнощі. Пацієнти гораздо більш длительно виздоравлюють, гораздо більш длительний лихорадочний період, гораздо чаще пацієнти з дихательною недостатністю, тим, яким потрібна кислородна підтримка. Саме киснева підтримка стає переламною в боротьбі за життя пацієнтів. У таких випадках не дати ради без сучасних апаратів штучної вентиляції легень. Мы используем неинвазивную вентиляцию легких в режиме CPAP. Это подача кислорода под постоянным давлением. Аппарат синхронизируется с пациентом и вентилирует те участки легких, которые не функциональны. Мирноградська інфекційна лікарня отримала медичне обладнання від фонду Ріната Ахметова. Вже передано 6 апаратів ШВЛ та 6 кисневих концентраторів. Аппараты ВЛ, переданные фондом Рената Ахметова, сыграли значительную роль в лечении наших пациентов. Благодаря, в первую очередь, неинвазивной вентиляции легких было спасено довольно-таки много жизней. Фонд Рената Ахметова передав українським медикам понад 200 сучасних апаратів штучної вентиляції легень. Нове обладнання майже по всій країні допомагає лікарям рятувати життя пацієнтів. Він во многом допомагає, всім допомагає. І больницям, і, в общем, спасибо йому. Раїса Романська після 3 місяців хвороби готується до виписки. Мріє, що зможе піти додому своїми ногами. Уже почала немножко ходити. От неділю вже немножко по 11 шагів вже делаю. Ростислав Сисоєв, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало». В Україні смертність від хвороб органів травлення – одна з найвищих у світі. За даними МОЗ, це третя летальна причина в Україні. І щороку статистика тільки погіршується. Які звички пошкоджують нашу травну систему? І як попередити поганий діагноз? Поради медиків збирав Максим Чумак. Бургери, млинці, шаурма та різноманітна випічка. Знайти заклад або точку з фастфудом у великому місті неважко. Артем розповідає, намагається стежити за харчуванням. Проте через брак часу це не завжди вдається. Скоріше всього, люди з-за цього і вибирають фастфуд, тому що швидке питання, і вони не хочуть тратити на час приготування. Легше просто купити, поїсти і все, і забути об цьому. Все, що жарене, з маслом зв'язано. Десь більше, десь менше, але, в принципі, нездорове питання. Ті, хто страждає на хронічні захворювання, мають і строгий раціон. Зокрема, лікарі не радять вживати алкоголь, газовані напої, гостру, жирну та важку для шлунка їжу. Таких жорстких обмежень дотримується і пані Катерина. Проте проблеми з травленням виникли зненацька. Я ж діабетик, і піща у мене така не тяжела. Ні з того, ні з цього утром встала і почала мене дуть, прямо дуло здесь в кишечнике. Таке роздувало, роздувало, все. Болі почались, визвали скорую і мене привезли сюди. Медики кажуть, щороку кількість пацієнтів лише зростає, тож варто регулярно проходити профілактичні дослідження. Раз в год хотя бы обращаться к врачу, если вас ничего не беспокоит, и раз в год проводить скрининг своего организма. Банальные анализы, начиная с общего анализа биохимических анализов, печеночных, почечных проб, УЗИ органов брюшной полости. Такі обстеження відносяться до пріоритетних медичних послуг. Отримати їх можна у будь-якому державному чи приватному закладі, який уклав договір з Національною службою здоров'я України.
У нас есть пакеты, которые проводят эти исследования врачами-гастроэнтерологами, эндоскопистами. Это так называемые пакеты по колоноскопии, по эзофагогастродуоденоскопии. Это возраст старше 50 лет. Тогда это безоплатно при наличии электронного направления. Видати направлення може сімейний лікар або вузький спеціаліст. Максим Чумак, Євген Бачив, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Математика, хімія, фізика та інформатика. Сьогодні пройшла зустріч учасників проєкту для учителів «Стім Кемп», який реалізовує фонд розвитку Маріуполя за підтримки групи «Медінвест». Він створений задля того, аби залучити якомога більше учнів до точних наук. Як сучасні підходи вплинуть на навчання школярів, педагоги розповіли Анні Слюсаревій. У проєкті «Стім Кемп» братимуть участь близько 200 педагогів технічних наук. Пані Світлана – вчителька математики. Каже, щоб потрапити до програми, пройшла відеотестування та написала мотиваційне есе. Діти не дуже зацікавлені в математиці, падає інтерес до математики, треба якось його підвищувати і з'єднувати математику з іншими предметами. Тому це цікаве таке направлення, і я хочу в ньому розвиватися, хочу, щоб діти в цьому приймали участь. Стім-освіта з'єднує точні науки з іншими напрямками і дозволяє дітям вивчати водночас декілька дисциплін, розповідає викладачка інформатики пані Тетяна. Воно поєднується з точними науками – математика, фізика, хімія, а також можна поєднати інформатику із українською мовою, літературою, з мистецтвом, тобто з усіма предметами можна поєднати. При складанні ЗНО випускники шкіл зазвичай обирають гуманітарні науки. Тож мета проєкту – зацікавити учнів у точних предметах та збільшити кількість студентів технічного напряму. Мы все хотим, чтобы наши дети были успешными. А сегодня такие предметы, как физика, химия, математика, информатика – это основа многих профессий, начиная от IT-технологий до металлургии. Если мы заинтересуем детей в изучении STEM-дисциплин, мы расширим их возможности в выборе будущей профессии. Навчання для педагогів складатиметься з 5 тематичних модулів, у яких інтерактивні лекції, супервізія, робота в групах та майстер-класи. Це розвине стратегічне, критичне мислення та лідерські якості. За результатами якого в наших школах значно підвищиться якість освіти, зросте зацікавленість наших школярів у вивченні точних наук. І випускники Маріуполя показують не лише тільки 180, а 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. У 3 містах України програми для вчителів «Стім Кемп» реалізують громадські організації – Фонд розвитку Маріуполя, Запорізька платформа спільних дій та Криворізький фонд майбутнього за підтримки групи «Медінвест». Город Маріуполь і підприємства компанії «Медінвест» дають всі можливості для хорошого старту і далішого кар'єрного продвіження молодих ребят. На наших підприємствах функціонує програма кар'єрного росту, в якій ми обучаємо, продвігаємо ребят, дозволяємо їм кар'єрно рости і, відповідно, отримати достойну заробітну плату. У найближчі 3 дні викладачі пройдуть перший модуль навчання, який присвячений темі лідерства в освіті. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин. До зустрічі в ефірі.